Вітаю, це подкаст «Окішові» Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про плюси та недоліки закону про соціальний захист військових. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили також, як зробити так, щоб президент швидше підписував закони, які стосуються військових, та чи стане рада нарешті відкритішою. Народні депутати в другому читанні ухвалили закон про соціальний захист військових, а президент його дуже оперативно підписав. Ми колись вже говорили про це рішення, коли воно було ще на етапі першого читання. Тут не будемо повторюватися, але все ж за цей час в цьому рішенні з'явилось дуже багато нових норм, і на них ми якраз сьогодні зупинимося. Перш за все, кого саме стосується цей закон? Цей закон стосується військовослужбовців, військовозобов'язаних, резервістів, їхні сім'ї, а також до другого читання народні депутати поширили дію закону на державні органи спеціального призначення з правоохоронними функціями, Службу зовнішньої розвідки України і Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Закон надає військовослужбовцям 5-денний робочий тиждень із 2 вихідними, що виглядає дуже добре, але чи реально втілити це? Очевидно, що на фронті це буде нереально втілити, але в якихось тилових структурах, я думаю, що це цілком реально втілити. Чимало нових норм з'явилося щодо медичної допомоги. Що змінилося там? Пропонується, що загальний час безперервного лікування та відпустки для лікування становитиме не більше, ніж 12 місяців поспіль, і огляд ВЛК для рішення про потребу в тривалому лікуванні проводиться не пізніше, ніж через 4 місяці від початку лікування. І не пізніше цього строку військовослужбовець, він має бути оглянутий ВЛК для висновку про його придатність до військової служби. Також важливо, як на мене, те, що військовослужбовцям пропонують право на безоплатну психологічну допомогу. Це стосується тих осіб, які брали участь у бойових діях. Вона надається силами та засобами структурних підрозділів психологічних служб військових частин, а в разі потреби – на базі закладів, які надають таку допомогу. Також військовослужбовці, які були в полоні, після звільнення обов'язково проходять відновлювальні, постізоляційні та реінтеграційні заходи, а також заходи з адаптації та підтримки. Дуже круто, що з'явилась норма про психологічну підтримку, тому що зараз це закривається якимись силами ГОшок, ветеранських організацій, якихось об'єднань і так далі. Круто, що це вже буде на державному рівні і доступно всім. Цікава норма є про те, що військовим не можна буде нараховувати відсотки за користування кредитом. Як вона тобі? Ця норма, вона, одразу скажу, не стосується кредитних договорів щодо придбання житла та або автомобіля. Вона стосується військовослужбовців, мобілізованих під час воєнного стану на весь час їх призову, і військовослужбовців, які брали або беруть участь в АТО та бойових діях. Коли ти її бачиш, вона тобі виглядає дуже позитивною, дуже гарною, але насправді я думаю, що просто банки перестануть давати кредити військовослужбовцям. А люди, які брали участь ще в АТО, їм назавжди не будуть нараховувати відсотки за користування кредитом? Чи це стосується саме воєнного стану? Це стосується воєнного стану. Які є оновлення щодо грошової допомоги? Пропонується, що розмір одноразової грошової допомоги в разі загибелі військовослужбовця в період воєнного стану визначить Кабінет міністрів, але він не може становити менше як 15 мільйонів гривень. Мені видається, що це рішення дуже важливе і для тих людей, які зараз на фронті, тому що вони заслуговують на всю цю допомогу. А також це може мотивувати когось, хто зараз роздумує, чи мобілізуватися і поки вагається. Але на цьому позитив в законі, який важливий, але позитив на цьому все-таки закінчується. І є ще кілька норм, які виглядають трошки дивно. Наприклад, норма про Рахункову палату. По-перше, я не зовсім зрозуміла її. А по-друге, я не зрозуміла, що ця норма робить в законі про соціальний захист військових. Це дуже гарне запитання. Я теж не розумію, що норма про Рахункову палату робить в законі про соціальний правовий захист військовослужбовців. Розкажу перше, про що вона. Рахункова палата наділяється повноваженнями здійснювати аудит відповідності. Тобто, грубо кажучи, Рахункова палата перевірить, можливо, чи законний процес здійснення оборонних закупівель безпілотних систем Державною службою захисту інформації, чи законний процес розподілу коштів фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Тобто це такий процедурний аудит.
але він не стосується жодним чином соціального захисту, як можна здогадатися, і це дуже дивно. Така практика, вона зумовлена тим, що Верховна Рада не працює в нормальному режимі. І коли є якісь є дуже важливі норми, які треба от на позавчора, депутати, коли вони розуміють, що, наприклад, закон про соціальний і правовий статус військовослужбовців, він буде ухвалений з дуже високою вірогідністю, вони пропонують ці норми в цей закон, тому що таким чином вона пройде. Але це не відповідає точно ні процедурі, ні якомусь здоровому глузду. Я пам'ятаю, ми з тобою якось говорили про рішення про скасування карантину, і там була якась норма, не то, що не тільки не стосувалося скасування карантину, вона ще й була шкідлива, якщо я не помиляюся. Нагадай мені, про що ми тоді говорили. Це була норма про скасування оцінки впливу на довкілля, якихось там процедур, пов'язаних з тим. Тобто, таким чином ми ще й можемо отримати якусь очевидну шкоду, коли депутати так роблять. Це робиться... Подається ця правка в комітет до другого читання, тобто її вірогідно можна ще відслідкувати. Але часто в минулому скликанні, особливо, та й в цьому, депутати з голосу вносять якісь правки, які можуть мати дуже сильні корупційні ризики, саме тому вони вносяться з голосу, і вони розраховані на те, що депутати не дуже уважні, в цій пленарній залі постійний галас, і вони просто це пропустять. Неприємно. Ми сьогодні ще пізніше поговоримо про регламент Верховної Ради, якраз наприкінці, і там детальніше розглянемо цю тему. А до слова про Рахункову палату в нас виходило минулого року інтерв'ю з Валерієм Пацканом, це екс-очільник Рахункової палати. Посилання буде в описі, я дуже раджу побачити, подивитися, хто не бачив. Там простими словами є про те, що ж таке Рахункова палата і чим вона займається. Йдемо далі. За цим законом голови і члени лікарсько-консультативних комісій не будуть зобов'язані подавати декларації про майновий стан, але якщо вони обіймають якісь інші посади, які зобов'язують їх це робити, то все-таки доведеться подати декларацію. Знову ж, я не буду питати, чого ця норма в цьому законі, бо я здогадую, що ти відповіси, але наскільки вона взагалі окей? Як на мене, тут варто говорити про баланс якраз між навантаженням тих лікарів, які входять до лікарсько-консультативних комісій щодо їхнього подання декларацій, та тих корупційних ризиків, які вони мають, якщо вони, наприклад, не будуть подавати ці декларації. Це ж не ВЛК, це щось інше. Ні, це не ВЛК, це лікарсько-консультативна комісія, і вона якраз визначає необхідність догляду за близькою людини під час звільнення з військової служби або під час отримання відстрочки від мобілізації. Як на мене, тут корупційні ризики більш ніж присутні, тому якщо ми говоримо про цей баланс між навантаженням додаткових на лікарів подавати декларації і корупційними ризиками під час процесу мобілізації, як на мене, саме корупційні ризики переважають, і лікарі, які входять до лікарсько-консультативних комісій, мали б подавати декларації про майновий стан. Насправді, я колись давно теж подавала декларації електронні, і це насправді не настільки складно, це не настільки обтяжливо. Коли немає що приховувати, то цей процес взагалі не складний. Ще одна норма, яка мене цікавить в цьому законі, це поняття обмежено придатної, яке хочуть скасувати. Взагалі зараз Радою ходить законопроект про мобілізацію. Я думаю, що ми навіть будемо в наступному окішо про нього вже говорити. І там була оця норма про скасування поняття обмежено придатний. І от знову вже по суті скасували. Що буде натомість, замість цього поняття? З законів виключається поняття обмежено придатне, як ти сказала, і в перехідних положеннях цього закону вказано, що громадяни України, які раніше були визнані обмежено придатними до військової служби, протягом 9 місяців після набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Але, як на мене, в цьому формулюванні є один нюанс. Тут вказано, що громадяни підлягають повторному медичному огляду. І немає правової визначеності щодо того, чи вони самі мають звернутися до ВЛК і пройти цей медичний огляд, чи ВЛК їх буде виглядати. Як на мене, такі норми, де немає правової визначеності, вони дуже
негативно впливають на людей, тому що вони не розуміють, як це буде відбуватися взагалі. Може, Кабмін має розробити підзаконку? Після набрання чинності законом уряд має 3 місяці на прийняття відповідних підзаконних нормативно-правових актів, які визначать оновлений перелік захворювань для визначення придатності, непридатності до військової служби. Тобто після повторного огляду військовослужбовці, які визнані непридатними, вони будуть звільнені з військової служби, а придатними продовжать проходити військову службу. А військовозобов'язані, які будуть визнані непридатними, будуть виключені з військового обліку, а придатними зможуть проходити службу.